Слава Україні, пані та панове! Вічна пам'ять всім тим, які відійшли у вічність учора і сьогодні. Запалюємо свічку пам'яті за наших героїв. Даруйте, що не кожного дня нам вдалося виходити на розмову з вами. Обставини є дуже різні, тому що щойно з'являється у нас можливість, ми намагаємося ділитися своїми думками з вами. Звісно, що сьогодні найбільш обговорюваною є так звана зустріч у Стамбулі. Я не вникатиму у нюанси тих перемовин, хоча б тому, що вони не мають наразі жодного результату. Але я хотіла би під впливом того, що я там чула, окреслити загальну проблематику, яка намітилася в часі понад 30-го дня нашої війни за нашу свободу. Про що йдеться, шановне панство? Йдеться про те, чи справді цілому світові потрібна перемога України над Москвою? Чи значна частина світу просто хоче, аби ця війна завершилася, щоб вона принаймні не разила їх своїми жахами і не порушувала їхнього спокою і гедоністичного способу життя? Ми можемо з цього приводу обурюватися і висловлювати своє категоричне несприйняття значної частини країн світу, хоч, звісно, ми отримуємо від світу чималу підтримку. Проте я хотіла би, щоб ми апелювали в першу чергу до самих себе і давали оцінку самі собі. Чи ми 8 років цієї війни не поводилися, власне, так, як поводиться ця частина світу, що, звісно, якоюсь мірою нас підтримує. А ми хочемо щоразу більшої підтримки. Хочемо підтримки з допомогою зброї, хочемо підтримки через санкційний тиск і хочемо підтримки в тому, щоб перемогла Україна, а не щоб просто закінчилася війна. Чи можемо ми цього досягнути, якщо ми самі внутрішньо дуже ще далекі від цього були донедавна? Бо якими зараз, я не можу це ствердити остаточно. Для значної частини світу, і зокрема тих, які сьогодні нас підтримуємо, Московія не є цією точкою на планеті Земля, яку треба випалити дотла. Вони не зрозуміли цього досі, хоча б через те, що у нас в країні цього не розуміли, ну, щонайменше 30 років нашої незалежності. Це попри те, що в європейській думці така позиція була, як, скажімо, у свідомості українських націоналістів, зокрема Бандери, Стецька і інших. І я зацитую вам цього чоловіка, який жив у 19 столітті. Це відомий французький аристократ, французький письменник Атольф Кюстін, називали його часом Аде, який назвав Росію країною, що виробляє нещастя. Чи прочитала Франція свого класика Кюстіна? Я дуже сумніваюся. Але я хотіла би наголосити сьогодні на одному своєму матеріалі, який я написала ще 2015 року. І коли я сьогодні глянула, скільки людей прочитало цей матеріал на «Українській правді», я вжахнулася. Аж 83 людини. Так що я написала тоді у липні, цитуючи цього французького письменника і аристократа, що я написала тоді в 2015 році про Росію? Власне те, чого не хотіли чути не лише українці в 15-му році, а не хотіла чути і Європа. Я написала, що Росія – це країна-терорист, що це країна-вбивця, що це країна-агресор, що це країна-моральний виродок. Тоді я процитувала ще московського письменника Єрофеєва,
який у своїй праці «Енциклопедія російської душі» зауважив, що Росія – це вид країни, що виробляє людське нещастя. Ця дикунсько-варварська країна, написала я, впродовж розв'язаної російсько-української війни, яку Порошенко не називав війною, ну а вже ж, один із найпотужніших лицемірів країни, і ця війна триває від 1654 року, за 14-15 рік, писала я тоді, убила 7 тисяч українців, покалічила 30 тисяч героїв. Вони убили героїв Небесної Сотні на Майдані. Гостра фаза війни, казала я тоді, почалася у січні, 22 січня 2014 року, з убивства Самвела Нігояна, якого тут в Україні перехрестили на Сергія. Тоді не почули. Зараз 2022 рік. І зараз обурюються, що не чує Європа, що не чує НАТО, що не так начебто змагається з Московією Америка, що не зовсім так робить Великобританія, як би мала робити, на думку деяких наших диванних експертів. Отже, чи почули тоді цей мій голос вопиющого у пустелі? Правдою торгувалися. А кайдани просто поміняли. А натомість, що ненавидить Московія? Московія ненавидить ідейних, інтелектуальних і вільних людей. За сам факт їхнього окремішнього, а понад то національного існування. Бо причина війни Москви з Україною – це просто факт існування України як держави. І ось що каже цей француз, з якого я починала нашу бесіду. Аде Кюстін каже, мені спадає нагадку, що Бог призначив Москву покарати Європу за її моральне гниття. Він відійшов у вічність, здається, у 1856 році. Можете мене перевірити. Чуєте? Він ще тоді казав, що Бог призначив Москву покарати Європу за її моральне гниття. Мені не йдеться про Європу. Мене болить Україна. Чи засвоїли українці урок 1933 року, коли, до прикладу, Москва знищила 1649 українських науковців, серед яких, передусім, знаєте хто? Українські філологи і українські історики. Українське суспільство це засвоїло? Ні. Чи, може, у нас у вищій школі навчали належним чином історію України? Ні. Може, у нас українську мову належно вивчали у вищій школі? Ні. Може, у нас належно вивчали українську літературу в школі? Ні, навпаки. Програму з української літератури так потрясли, аби часом вона не травмувала дітей. Аж до такої міри, що з програми української літератури вилучили усі твори про Голодомор, бо це буде засмучувати дітей. Чи засмучує сьогодні українців вбивство московитом 147 дітей? Ви про це також не будете казати. І не будете це писати у шкільних підручниках, у програмах з історії України і з історії української літератури. Чи ви далі будете висловлювати претензії тим, які недостатньо, до прикладу, нам допомагають? Далі. 32-го року серед українських науковців і професорів було 10 063 особи. А 1940 року, знаєте скільки? 5 тисяч. За 32-37 роки знищено 90% українських письменників. Ви не хотіли про це казати українським дітям, бо це їх травмує. Тепер українські діти живуть у пивницях. Тепер українські діти не можуть виїхати з Маріуполя. Їхня провина, отих, яких убили, була лише в тому, що вони писали українською мовою. А тепер ті, що переміщені особи, і досі не говорять українською мовою. Про убитих 10 мільйонів голодом кричить тепер випалений війною Донбас. Натомість нам тепер втирають, що їх було не 10 тисяч, а 3,5 мільйони, тому що тих, що загинули від Голокосту, має бути більше, ніж тих, що загинули від Голодомору.
Так от наголошу ще раз, якщо би ці потвори, Москва, убила лише трьох – Коновальця, Шухевича і Бандеру, і нація після цього не опритомніла би, то ця нація від часу до часу отримувала би дику війну з Москвою. І тепер отримала. Це страшно, але це факт. Тобто можемо констатувати, що Московія – це професійний убивця. Чи хоче про це говорити світ? Спочатку скаже, а потім налякається. Згадайте, як сказав про це Байден, що Путін не може залишитися при владі. А потім відразу в Америці виправдували Байдена і розповідали, що Байден мав на увазі, що Путін не може залишитися при владі над іншими теренами і над іншими регіонами. Щось приблизно ми почули у Великобританії. Великобританія нещодавно заявила, що вона не прагне повалення російського диктатора. Це не є метою уряду Великобританії. Ми просто збираємось допомогти захистити народ України від абсолютно варварського та неспровокованого насильства. Ось так кажуть ці держави, які були гарантами Будапештського меморандуму. Ті держави, які нас знезброїли. І ті держави, які сьогодні не дають нам наступальної зброї. Ну тому, що вони реально не хочуть, аби ми перемогли Москву. Вони хочуть, аби ми їх знесилили. Знесилили нашою кров'ю. Але що хочемо ми? А що ми робили весь цей час? Чи ми не знесилювали себе всіх тих 30 років, говорячи неправду про самих себе? Закриваючи правду про наші трагедії в нашій історії України, в нашій українській літературі і в нашій українській мові, зведений до мінімуму, зокрема у вищій школі. Отже, якщо вам не подобаються слова ті, які я щойно процитувала і від Єрофеєва, і від Кюстіна, то я зацитую вам ще одного чоловіка. Московський відмідь загарбуватиме доти, доки знає, що європейські звірі не здатні вчинити опір. Московщина спирається не так на свою власну силу, як на боягузтво європейців. Вона залякує Європу і ставить їй якомога більші вимоги, щоб мати потім чим поступитися і тим показати свою поступливість і миролюбність. Я не думаю, що прізвище цього чоловіка сьогодні в фаворі. Але чи не правду він сказав? Повторю ще раз, що московський ведмідь загарбуватиме доти, доки знає, що європейські звірі не дадуть йому відсічі. Прізвище цього чоловіка – Карл Маркс. Ось такі цікаві думки від людей, які давним-давно увійшли у світову історію. Чи прочитали ці думки сьогоднішні насельники цієї планети? Чи прочитали ці думки європейці? Чи прочитали ці думки українці, які сьогодні вважають, що їм недостатньо хтось допомагає? Чи достатньо вони допомагали собі, повторюю ще раз, правдою про нас самих. На чому б я ще хотіла наголосити, шановне панство? Напевно, хотіла б я відкрити перед вами слова ще одного цікавого чоловіка, а зокрема нашого відомого козацького провідника Івана Богуна, який казав, що увесь народ Москви є рабом. А що нам кажуть деякі країни-партнери? Що ми не воюємо з російським народом? Втіленням зла сьогодні є Путін. А що ж тут дивуватися європейцям? Хіба в нас в країні таких мало, які вважають, що символом зла є Путін, а не символом зла є кожен московит? Так от що каже про це Іван Богун, наш великий козак Богун? Приєднатися до такого народу – це гірше, як скочити живим у вогонь. А звідси ми робимо висновок, що слабші ми будемо, то сильнішатиме Москва. І якщо сьогодні у нас знаходиться дуже багато експертів,
які кажуть, що у Стамбулі відбулася зрада, то нагадаю їм інше, що будь-які дипломатичні перемовини мають силу і чинність тільки тоді, коли є перемоги на полі бою. А коли є перемоги на полі бою? Перемоги на полі бою є тоді, коли є абсолютно воєнізована свідомість. І коли наш з вами воїн забезпечений зброєю. Тому основні координати, в яких ми маємо сьогодні рухатися, це максимально домагатися з огляду на нашу згубну політику пацифікації України. Так от, за таких умов максимально домагатися озброєння від тих держав, які гарантували нам безпеку відповідно до Будапештського меморандуму. Друге. Максимально домагатися від них також економічних санкцій. Вони цього не роблять так, як ми би хотіли, тому що ми 30 років не робили того, що треба було би для побудови націй-центричної української держави. І війна застала нас саме на ту пору, коли ми були значною мірою ослаблені. Ослаблені збройно і ослаблені економічно, і найважливіше, і найстрашніше – ослаблені ментально. Тому нема сенсу зараз стерти на ту тему, що вони там в Стамбулі говорили. Є сенс запам'ятати основний стамбульський посил, що будь-яке переговорне рішення проходитиме, шановне панство, через вашу експертизу. Ви будете йти на референдум і будете віддавати голос за те, що буде вирішено на міжнародному рівні. Ви це робили усіх 30 років. Ви обирали до влади тих, які формували такий образ України. Тому ви прийдете на референдум і скажете свою позицію, як ви ставитеся до такого плану дій. Потім за це буде голосувати Верховна Рада. Якщо буде віднайдено новий формат безпеки, у якому братимуть участь інші держави, то за цей формат безпеки будуть голосувати також парламенти тих держав, які захочуть нам цю безпеку гарантувати. Тобто, ви уявляєте, який складний і колосальний шлях треба буде пройти, щоб легітимізувати перемовини на міждержавному рівні. Тому перш ніж кричати, що десь відбувається зрада, подумайте кожен, за кого голосовано впродовж 30 років. І за кого тепер і за що готове буде проголосувати українське суспільство, яке зараз з волі неба платить найвищу жертву своє життя. Тому що, як сказав класик, це реально виклик неба. Полікувати гнилий світ дикою Москвою. І якщо цей світ не усвідомить, що Москва має бути розтрощена дотла, то тоді цей світ цією Москвою і буде розтрощений. Для того, щоб цей світ зрозумів, ми маємо йому тепер пояснювати, бо самі собі цього не зовсім уміли пояснити за 30 років. Вибачте за таку не зовсім просту розмову. Але хто вам сказав, що правда солодка? Правда гірка. Думаю, що тепер, щонайменше 70% українців процитують Дорофєєва, московського писателя, що Росія – це країна, яка виробляє нещастя. І тепер процитую вам Богдана Хмельницького. Росія – це бич, що має опритомнити цілий світ. Тому бажаю нам всім внутрішнього витишення, максимальної внутрішньої зосередженості,
перестати кричати про всілякі зради і підступи, а максимально гуртуватися навколо нашої армії, допомагати їм усім, чим ми можемо, і впевнено наближати день нашої перемоги. Бо ми неодмінно переможемо, бо зможемо, бо в нас нема інших варіантів. Або ми, або вони. Як казала одна відома ізраїльська пані, вони хочуть нашої смерти. Ми хочемо вижити. У нас нема території для компромісу. Але ми усі 30 років компромісили з ними. Тому сьогодні плата найвища. Лише наша мудрість, мужність, лише наше служіння може прискорити цю плату не такою високою ціною. Слава Україні! Героям слава! Слава нашим Збройним силам! Кожен з нас відповідальний за те, буде мир, буде перемога чи буде поразка. Відповідальність – це корона життя кожної вільної людини. Це у контексті перемовин без результату, що відбулися у Стамбулі.